доброго ранку, українці, Україна, підписники каналу і гості. Ось так велично цвіте аскот великий цей, що стоїть у мене на скраї тут великий. Сьогодні я поговорю вам про одне средство, яким я користуюся. Я в тому році вже розповідала, ну це вже ж було в тому році, хто я знаю, хто забув, може, не знає, може, не знав. Новачків багато приходить. От я вам хочу розповісти про те средство. Зараз трошки покажу вам, що тут у мене цвіте. Ось новинка цвіте. Це... Так зараз і сповниш. Вояж це цвіте, ось він. Ось Тьєрі Маркс ще цвіте, теж не згорів. Тут он Голден Селебрейшн цвіте. Бистро вона, звісно, згорає, ну цвіте непогано. Уже багато ямок я викопала, троянди є, які теж то на роздачу, то на віддачу, то той повикапувала. Уже буду готувати під нові троянди почву. Готовлю я. Ямки готовлю. New Magic. Ось вона така цвіте. Ну, ще доцвітає. Цей Ред Леонардо да Вінчі. Вже посідіючи, сьогодні мені купи, донька поїхала в місто купи мені секатор. То тоді вже трошки я щось обріжу секатором там верхушечки. Так нічого різати вже не будемо ми в троянд. Хочете, обривайте просто. Ось саме ті. Ось отак вон. Ось отак ось взяли ось і обірвали. Хай ота коробочка навіть залишається така. Не коробочка, вона ось сам. Ось отаке є, ось воно. Навіть хай залишається, можна і не обрізати. Вона ще процвіте. І ще не той буде цвісти, ця троянда. Ну, а хто його знає, яка буде у нас осінь. І от зараз, от я хочу, щоб троянди в зиму пішли у нас здоровими, гарними. Я хочу розповісти, чим я буду бризкати. Оце воно від шкідників іде, ото всього йде. Одне средство. Це колоїдна сірка. На 50 грам сірки. На бачок із, ну, якщо в мене 12 літрів, то я більше добавлю. Там пачка 80 грам, то я кину ту пачку 80 грам якраз. І пробризгаю троянди. Троянди пробризати, щоб було 20 і більше градусів, щоб піднялася така пара, цей, іменно паром, воно заволакує, потім і відпугує все. І лікує троянди. Ото іменно пар, який буде виділятися після сіри. Так що на 10 літрів води 50 грам сірки. І я додаю ще... Не видно, що тут піду. Щас туди. Де видно? Не видно. Нічого. І додаю того, ну небагато, фері. Я то можете мила, якого, ну що, хто хазяйственного, хто якого, нема в мене зараз. То я фері додаю, і мені воно, це те, що цвіте, те і зніму вам, покажу. Вже, ну це ось лампіон, вже, наверное, четвертий раз заходить на цвітіння. Це молода зовсім троянда, в тому році посаджена, ну цвіте вона дуже прекрасно. Ось які вони. Теж цвіте прекрасно. Замерзоне. Ось яка вона. Яка чудова. Ну, бистро теж горить вона.
Бистро обсипається. А ось вони, брати Грім, які оранжеві, прямо горять у саду так прекрасно. Троянди вже скоро підуть на спочинок. Уже нічого не потрібно робити. Ото де підрізав ото верхушечку. Ну ось, отут оце я от верх ото зріжу і все. І то поки ще будуть стоять, потім уже я пообрізаю це все. А ще постоять, а то вони ще будуть. Ну, яка буде вон йти, ну сама. Ну хай вона сама йде собі. Якщо процвіте, значить добре. Це Августа Луїза. Не процвіте, ну значить не процвіте. Яка буде осінь, я ж говорю. Ми ж не знаємо, яка вона буде у нас. А це Шокебур, ось він. Теж красива квітка, лососєва така, лососєва. Дуже красива. Тут ще вон бутони, ще будуть вони цвісти. Ще буде друге цвітіння. Чи третє вже, це вже воно третє в них. Ну, на четверте, яка вийде, яка не вийде. Це ось Боїн прекрасний. Це ось. Ось вона. Красунька. Ганзештат росток. Вийшло, бо вже і сонце вийшло. Десь вечірком, як уже вітру немає, температура нормальна, виходьте і бризкайте. Ось дивіться, яка красуня розцвіла. Pride and Prejudice, ось вона. Дивіться, малютка теж, просто річка посаджена, з паростка це троянда. Дуже красива. Я їй паростку теж заказала троянди. Тут перед нею ось буде ельф, а вона буде в нього в ногах. І вони будуть доповнювати одна одну. Це ось ці весільні. Весільні квіточки ось вони цвітуть. Далі я їх вито, їх багато в мене було. Я залишила тільки два куща, остальні я викопала звідси. Мені земля нужна, а не ось вона піано. В цьому році піано дуже прекрасна. Дуже прекрасна. От за всі роки, оце, які вона цвіте, то в цьому році вона просто. Просто. Вона завжди з-під корня йде, я її зрізаю під корінь, її і череп льосом, я їх зрізаю під корінь. З першого дня, як вони появилися в мене в саду, з першого року, я їх зрізаю. Тоді вони цвітуть дуже прекрасно. Всякі китиці червоних квітів таких прекрасних. І ця ось тут цвіте. Ця щось слабіше цвіте. І квітів на ній менше, це череп льосом. Ну, як є, тепер уже ж буде. Буде так. Ось Ермітаж. До сих пір цвіте на такій спеці. Прекрасна квітка. Якщо вона в перший рік держить так спеку і цвіте, то на той рік, я думаю, вона нас порадує. Дуже красива квітка, дуже. Тінь же ще мою видно тут. Як не стань, а тінь тепер буде видно. Біг Пьорп. Така. Теж красива. Як ти до цих не пройдеш, як вони ще цвітуть і так прекрасно. Хоча теж вони ж згорають, тут же сонце дуже велике пече. А вони під забором стоять під тином. Дивіться, які. Дивіться, яка тут ангела. Гляньте, яка велич її тут.
Гляньте, розкіш якої китиці. Яка розкіш китиці однією. Які квіти великі, такі сантиметрів. Ну, 7, мабуть, такі великі вони. Гляньте. І висота тут, і ширина тут, і все тут. Ось, яка китиця цвіте. І хоч вночі вже прохолодно, все рівно вранці, чи днем дуже жарко, і ще обіцяють же щось жару нам, то спеку таку вони вже не витримають. Ось жасміна починається тут вон цвісти. Ця ось тут китиця цвіте прекрасно. Тут цвітуть китиці, вон там над нею. І ось кронпринцеса Маргарет цвіте. Дуже красива мідна зараз квітка. Вона оранжева, а потім робиться мідною такою, красивою дуже. Дуже красивою. Китицями цвіте вона. Я вирізала старі гілки, повирізала, залишила 3 молодих гілки ось. 4, мабуть. 4, тут гілки залишилося. Оце на цих гілках вона буде на той год формувати свою троянду, свої кістяки оці. Бачите, ось 2 залишила, і тут ось 2, ось ці 2, ось. Оце молоді, всі, вон, останні, які були там старі, я все повирізала, пеньки всі. Ну, це аваланш, і ще вже всі його ці поцвітали, а він цвіте. Шарлота ось. Прекрасна яка. Теж квітка одного дня. Ну, це ж остинка, що ви хотіли. Вона так і буде, поки вона не візьме свої 5 років. Це ось 4 вітра ще цвіте. А це Александра оф Кент. Принцеса Александра оф Кент. Це такі квіти великі вона випустила. І ось цвіте цілий букет їх. Ану, я так от попробую їх зібрати вам. Зараз. Ось, дивіться, ось. Чи видно вам, чи ні, не знаю, що я знімаю. Ось я зібрала цілий букет Олександров. Ану, так може. Не бачу, що воно там. Ну, бачу, цю бачу. Ну, це так вона. Ось. Дуже красиві вони. Нарядні такі. Дуже нарядні. Дуже красиві квіти. Ось вони. Ось це. Оце її квіти. Не бачу ні в очках, ні без очків. Воно ж сліпить сонце. А тут ці, ну, ці трошки, може, я і побачу. Ну, тут вон ці. Вона розкинулася, бо тут 2 кущі є. Я і другий сюди до неї притую. І ще 2 кущі у мене є там маленькі. Вони ще сидять, ще нічого не той, ну я їх наперед теж посадила там, в тому саду, де біля. Ніневей було то. Там поряд вони ще ці квіти будуть. Цю новинку не можна не показати, фрагонар цей. Дуже вона красива зараз. Ось восени майже ось така. Так вона вон, цвіте, ще буде вон цвісти. Ось. Тут дуже жарко. Спека вже.
Вже пече. Трошки щось покажу, та і втечу. А тут жарко дуже, дуже. Ось ще цвітеться. Amazing Grace. Квітка сантиметрів 12, ось вона. Розкрита така. Красива. Далі ось, ось там буде ще, це квітисті цього. Ось вона цвіте помпанела тут. А тут цвіте ця прекрасна троянда. Теж вона цвіте, вже облітає. Ну, ще цвіте. На такій спеці вона іще цвіте. Ось. Ось я вам так її покажу. Бо я не можу вже відключати, от то я не бачу нічого. І хто знає, чи я включаю його, чи не включаю, виходить. Це вона тут така. З кожним днем вона все краще, краще становиться. Ну, її це вже останнє цвітіння. А ця буде ось іще цвісти рядом. Така ж сама тільки. Та, що не обрізана. Це та, що обрізана під корінь була. Ось вона так зацвіла. Дуже, дуже, дуже красива квітка. Придивіться і виданий. Аромат сильніший. Квітка гарна. Кущ робить собі. Теж він дуже красивий такий. Стрункий. Гарний кущ. Не підв'язаний. Держить сама свої квіти. От мені такі троянди подобаються. Які саме держуть свої квіти. І ось вона іще цвіте. Fisherman Friend. Вон іще вона. І ось вона, ось красунечка. Ось вона макароза. Ну дуже красива вона. Ну дуже. Такого кольору, ну просто незвичного. Я якось раніше не звертала уваги на такі кольори зовсім. А це вона мені дуже сподобалася. Навіть. Саду вже все. Вже все. Готуй. Вже. Ось вона. Ось вона ще. Ось цвіте Easy Does It. Ось вона. Ну вона невеличка. Ну, ну пішла вона вон рости. Ну вона завжди ото така. Не знаю, чого вона в мене. А ось він. Ростів. Новенький цвіт, квіточка Чайковського. Ну, ще стоїть Чайковський. Як Чайковський вже той, тоді я вже не стану знімати. Знімати буде нічого просто. Ні, ну там нові будуть які підцвітати, ну вже не в такій, не в такій кількості, як оце він цвіте. Оце цвіте Чайковський. Звідси аромат звідусіль іде. Квітка дуже красива, скоро от усі вони доцвітуть уже, вон. Розпускаються, теж стоїть на сонці, ну, цвіте. Ось дивіться яка, оце один, ось один. Зріжте, поставте собі у вазу і буде стояти. Ну, я ніколи не зрізаю їх, я рідко коли ставлю, я ніколи не зрізаю квіти свої, вони в мене. Цвітуть тут. Ну як, кому потрібно, да, а так ні, щоб зрізати собі там це дуже-дуже рідко. Це хіба що виламає гілку якусь. Мені прийдеться її поставити. Так я милуюся тут саду. І люблю, коли вони тут цвітуть у мене. Лавіла кота ось вона. Не в формі, бо вона перехворіла дуже, вона слабо з зими зовсім вийшла, майже не виходила, єлі-єлі я її запустила просто і все. І моїми зусиллями вона так і вийшла з зими, ну, ще один ці паган обломила, два було їх, один обломила, вітер обломив, ну і так вона ось. Я роздиму Леонар тут, далі ось він. Вона називається. Ця чорна теж квітка така. От як розпускається, прямо чорна вона. Це вже як забув зразу. То вже все.
Крайслер Імперіал називається. Ось. Крайслер Імперіал. Ось починає ще. Ось оце ж ця ще квітка. Ось починає вона тільки знову. Вон ті, що цвіли, а нові що будуть от цвісти. І це вона до вечора повинна розкритися. Уже завтра ми її побачимо у всій красі. Як же ж ти її не знімеш? А це ось таке курча таке. Домен де Шантіньї називається. Оце така квітка теж дуже рясна. Вон ще вона буде цвісти. І цвіте, і цвіте, і цвіте. Майже все літо. Ну, тут ось Софі Роуз. В цьому році теж вона не в кращій своїй формі. Ну, а що ти зробиш? Які вже є, такі і будемо дивитися. Це ось. Джеф Артіст. Він теж начіпляв собі стільки. Тихо. Дивіться, стільки поначіпляв собі квіточок. Він теж він. Це ось. Ще тут стоїть Golden Celebration. Ось вона тут ще. Ось красиво розпустилася. Майже останні квіточки тут. Версігні. Дуже красиві вони. Дуже красиві. Вже доцвітає вона, все вже. Ото що сталося і все. Більше вже не буде. Квіточок. Прекрасно ось. Міс Діор. Розпускається. Ну, теж горить. Горить, тому що англійка. І швидко горить. Ось Strawberry Hill. Ніжно-рожева красуня. Така. Ага, ось тут ще. Підемо ось вона. Якби не ходив, звісно, то й переключав. Ну, ось велика квітка. Ось оце. Дивіться, яка. Це. Ну, от прийшла і забула. Як же ж його. Цього. Ось вони квіти його. Не Дарвін. Що ж це за квітка така велика? Дуже велика квітка оранжевого кольору. Теж англійка. Тут всі під тим, у мене майже англійки всі ростуть. Ну, не згадаю вже. Я вже не згадаю все. Це, якщо я вже забула, то я вже не згадаю. Я напишу потім. Підпишу там внизу. У себе. Ось вона. Йош Континент Шип. Теж він розпускатися буде багато. Квітів, які розпускаються, які вже згорають зразу ж. Ну, спека тут, велика спека. Це квіти із долини роз. Теж тут прекрасні квіти в них. Це ось ще цвіте Пежередут. Кажу Пежередут, вони спрашують, як її називають. Ну і все. Це квітка Пежередут називається. Так. Це ось та моя фарфорова Септер Айл. Це називається так вона Септер Айл. Я ж не винувата, що поназивали їх такими іменами, що ніхто їх не вимовив. Ну, ось так вона цвіте. Вона ніби
ніби така легка, ось-ось і полетить. Оце така троянда. Чи вона запах хоч має? Я не знаю. Ой, запах тут божественний просто. Бо я вже нанюхаюся так, що вже я потім не відчуваю вже запах. Ось вона така. Ну, це вона така ще на другий рік. Вона буде краща, звісно. Шерлок Холмс, та жовта, що я показувала, велика, називається Шерлок Холмс. Бо воно знаєш усі їх, а потім враз і забув. Ось це. Персіан Містері ще цвіте. Вже типу, опадали, ті цвітуть, заходить будуть на цвітіння. Ось така оця троянда. Все время цвіте. Це Крістіан Чарльзис. Теж тут вона. Ось вона ще. Евелін тут. Це ось. Алвік Роуз. Теж швидко-швидко горить. Дуже швидко. Це ось уже дві квіточки тут вон. Ось вони. Імпресіоніста. Зараз пройти треба. Так, ось вона. Ще одна розпустилась. І ось вона. Це квіти імпресіоніста. Ну це вже доцвітає, догорає. Вже все. Вже тут знімати нічого. Ось вона. Все. Оце вона процвіла. 9 днів на палючому-палючому сонці. Spirit of Freedom. Це ось теракота тут у нас. Де вона тільки? І ж треба побачити. Ага, це теж вон, уже Tranquility теж уже догорають. Кожний день пече таке дуже сильне, ну, теж уже обгорів, вон, ось тільки ще будуть, а ти вже ось обривати треба, все, я не хожу зараз сюди, як в мене випало то, а що я тут буду робити, ось вона брауні, брауні цвіте, звісно, прекрасно. Не такими монокитицями цвіте, як повинна цвісти. Ну, її дуже багато. І все рівно вона цвіте. В першому взагалі вона цвіте, не видно листя. Ну, а зараз, ось дивіться, яка ця красунечка. Мартін Гію. Завтра вона повинна показати. А це ж та, Домен де Шантіньї. Ось буде розпускатися, ну теж вже слабо вони будуть, що там. Це вже не квіт. Це вже не квіти, а це осінні квіти. Ось скоро будуть осінні розпускатися квіти в мене. Тих вон увесь цей, все в осінніх квітах. Вон дивіться, стільки їх тут. Гляньте, стільки хризантем тут. Які хочеш тут посаджені. Ось, видно, обірвалася, треба оцю. Притягнути, бо як вітер, то зовсім її положи мені просто на, ось вона, прив'язана тут до пенька. Ця ще ось теж не обрізана стоїть, її ж обрізати треба, вона б вже пішла, може би, так я ж не обрізала її, так вона стоїть у мене. Ось він обмірав. Красуня, Кроненбург, ну просто леді така, квіти великі, гарні, і навіть день вона продержалася,
вчора не згоріла, сьогодні держиться прекрасно. Ось великий, розпускається квітка велика. Це ред этого, Ерік Таберлі, або ще називають його Ред Еден Роуз. Це така вона, ну, вона зразу закуклилася була. Видно, попала під той дощик і зразу ця закуклила сторона. Та, вроді, одна нічого, не знаю. Подивимося, як воно буде. А ось тут оце квіточку посадила, хотіла її викопати, отсюди і викинути, ось вона. Бачу трафаретка, хорошо, що ось такі. Бачите, оце у тому такі ось вони, вон вона. Це у паростку, що? Ні, в этом паросток. Ну, вічні, це ж я беру, це ж троянди. Оце ось він, ось вона. Паула Пейроні Джандір'єре написано, ну. А я її сюди вткнула. І тут у мене росли оті ті волошки. Вони тут заросло за той, потім затоптали. І потім глянула, а це троянда, яку я хотіла. Я забула за неї, і все. І ось вона, оце тут. Да, це з паростка, з ічні. А ось вона. Це ж красуня, все красунь цвіте в нас. Дивіться. Чандос б'ють. Ось вона, вон вона. Будуть квіти на ній. Це ж річечка. Ну і кущик собі вон. Ладнає, гарненький, такий вже височенький. Він робив он собі висоту навіть. Цей вон кущик пішов теж, їх два я сажала. Один слабіший був, один сильніший. Так що це вони такі ось, бачите, які вони тут красуні. Чандос б'юті це. Всередині теж як сливочне, якесь сливочне щось. Наче хто налив туди, чи насипав, чи накидав. Ну і ось вона цвіте вже, розпускається. Дивіться, яка квітка розпустилася, прекраснюща. Ось, це Пел Ебандес. Це вона тут. Ось. Ой, грибочок мій такий прекрасний. А ось він, який цвіте. Теж гарний. Вон, дивіться, він білий. І он бузковий всередині, бачите? Є білі, він чисто в мене білі, а це ось з бузковим. Вон є такі. Ну тут, які хочеш вони є, різні. Це ми мікси брали, різні вони. А томік тут, он, не видно його прямо з листя. Тут ще цвітеш ця. Хайтхол. Вон уже теж доцвітає, обцвітає, обгорає. Це ось пінк, пінкохара. Ось які вони красуні ці з цієї сторони. Замерзони. Ось які. Вони швидко теж оцвітають. Ось лампіон, який красивий тут. Дивіться, ось він. Це вже він показує себе. Уже й кущ у нього гарний, уже він себе показує. То троянда із садового бума. А це троянда із долини роз. Оце два цих культячка було тут. Мені він на подарок дав. Ну просто, не то безоплатно дав, та й все. Сказай, чи що буде, чи ні. Ну він знає, що в мене воно буде. Ось вона ще до сих пір цвіте. Вон вона. Яка квітка чудовезна. Дуже чудовезна. Ренегосіння.
Ну, а ця теж швидко облітає. Ну, що це? Згорає. Ну, швидко, дуже швидко. От всі так хвалять, така гарна, а в мене вона от горить і все. Ну, напишіть, у кого є оця Моналіза. У вас як вона от держиться? Ну, вона не на самій спеці тут стоїть. Тут до обіда спеки зовсім немає. Тут спека тільки повертається вже як сонце на закат сідає. То вона тут спека. Ось вони, брати Грім. Теж класнющі такі. Ой, які вони. Теж такі оранжеві. Коротше, я не знаю, що це брати Грім. Це я сама так думаю, що це брати Грім. Може, це те ж саме з Омерзони. Вони, дивіться, як дві каплі похожі. Я ж її то сажала, це дуже давно, цю троянду. Я з Харкова її привозила. Я не знала її назви. Це ж я глянула, у мене там була така. І я зрозуміла. А тепер у мене і ця ось така сама. Ось вона. Ось троянда і ось троянди. Вони одинакові. Ось вони. Ну, і ось вона. Ну. Тепер я вже і не знаю, що це у мене. Розцвітає теж оранжевим так само, як і таван. І потім он, цвіте вже як хоче сама. А ці держаться. Он, бачите, о, гляньте. До сих пір держаться квіти. Вінчестера кафедрала. Ось вони. Ось. Тим, що вона на другий день облітає, іменно ці стоять он довго. Ось. Оце їх скільки залишилося. От чотири, і вони довго-довго цвітуть, хоч би підлить їх було водичкою. Ну, це там, де ще нансот ще цвіте, теж он білий, той цвіте он, гладіолус. Це росенінсель, це троянда дуже всипана квітами. Ну, це як так, як вона пересаджена, то вона ще, звісно, хворіє. А взагалі на ній листя не видно, ото всі-всі такі рожеві квіточки. Дізенсверте, ось вона, і тут вона он є, і там вона теж не полюбляє дуже спеку. А хто її дуже полюбляє? Звісно, не полюбляють. А ось вона, о! Офшалут, леді офшалут. О, ось вона. Одна квітка тільки, більше немає. Одна, поки, ну, будуть, ну, потім позже будуть. А ця ось одна така. Леді оф Шалот. Прекрасна красуня. Це капрі. Ще буде капрі. Це ось наша мамина гірка. Така мамина. Мамин квітничок. Ось, для мами. Чорнобривців, які мама моя дуже-дуже любила. І вона всі квіти любила. Гладіолуси дуже любила. Жоржини. Ну, нема мене жоржини. Зараз вже немає. Колись було скільки хочеш. Зараз цього немає. Ось вона капрі яка. Велика така. Красива. Ароматна. Ну, дуже ароматна. Ось як зацвіте вона вся, буде, звісно, тут красиво, дуже красиво. Це ось Деніхан. Ось вона і ось вона. Ось. То тільки розцвівша, а це вже стоїть, напевно, з неділю. Оця Деніхан вже держиться недільку, напевно. Ось, дуже прекрасна теж квітка. Так що я вам розповідала про колоїдну сіру. Сіру одну кидайте, більше нічого. Вона все забере. І трипси ваші позабирає. І хвороби, які є у вас для мистості, які думають там бути. Вона все це позабирає. Я в тому році лічила, лікувала. А потім вспомнила за цю сіру. Та сірою пролікувала. Та і вилікувала свої троянди, і вони так і зиму пішли здоровими.
Спасибі, хто буває зі мною, хто дивиться одне і те ж. Ну, зимою це буде цікаво нам. Будемо дивитися зимою. Хто ставить лайки, хто коментує. Коментарі я всі читаю. Ніна Вейбл і Абракадабра. В цьому році вони не в кращій формі, вони єлі вийшли теж з зими. Ну, все рівно вони себе показали. На цьому всім до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто полюбляє мій канал. До нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.